За мир в Україні, добробут у Хмельницькому та злагоду у кожній сім'ї. Напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці у 12 православних храмах міста провели спільний молебень. Ми просимо Пресвяту Богородицю, щоб вона нам дала цей мир, щоб у кожній сім'ї, у кожній хмельницькій родині, щоб була злагода, мир, щоб наші люди мали роботу, щоб наші діти добре вчилися, щоб наша молодь мала своє призначення. Кожен християнин православний, він молиться до Пресвятої Богородиці, молить в неї кожному, що потрібно, по своїй потребі, і вона є великою заступницею і нашої держави, і народу українського, і всього православного світу. Такі молебні у передсвято Покрови у Хмельницькому проводять вже четвертий рік поспіль. До кожного храму віряни проходять хресною ходою. Це хресний ход, ще це, знаєте, як його можна назвати, що це призив і інших людей к тому, щоб вони задумали, що є на землі, що Бог є, що к нього не потрібно не забувати. Пан Олександр каже, привіз до Хмельницького чудотворну ікону, яка замироточила торік саме під час такої ходи. Це ікона Єрусалимська з села Вербки Каспідівського району. Ікона Божої Матері Єрусалимська. У хресному ходу 2 дні вже йде. Психологи називають релігію, а саме віру, варіантом вирішення повсякденних проблем. Проте наголошують, фанатично поклонятися все ж не варто. Для істинних віруючих мета таких зібрань – це наближення до Бога. Це абсолютно нормальне явище. Але ми повинні розуміти, що може бути і маніпуляція зі сторони зацікавлених осіб, які можуть використовувати таких людей у своїх або політичних, соціальних, якихось інших цілях. І через те тоді віруючі стають заручниками таких обставин. Тетяна Присикар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.